Наша суддя невідривно стежить за реєстрацією, намагаючись забачити, які сюрпризи чекають на X-Factor сьогодні. Вгледівши допитливу суддю, учасники заходилися на випередки хизуватися своїми найкращими принадами. І лише ось ця зосереджена дівчина гідно трималася в куточку. Оператор комп'ютерного набору Юля швидко зорієнтувалася. Втрата пильності конкурентів їй на руку. Щоб не знемагати до ночі в очікуванні, тишком-нишком повз чергу вона попрямувала прямісінько на сцену. Вітаю вас. Добрий день. Скажіть, будь ласка, хто ви за спеціальністю, за освітою? Я училась до 9 класу в школі, потім училась на цвітовода. Ну, це гарна професія. І, до речі, не факт, що вона краще чи гірше, ніж професія співака, але ви чомусь вирішили вийти співати? Ну, да. А чому? Не знаю, захотілось. Тобто ви вважаєте, що кожен, кому захотілось, може прийти сюди? Ні, просто у мене була мечта. Була мечта? Угу. Була мечта нас порадувати хорошим пінням, чи як? 50 на 50. Ну, понятно. Що ви будете петь? Глюкоза невеста. Клас. Уже и почти никого. Я знаю, точно придет. Ожидаю его. Конечно, дергаюсь немного. Может быть, и забыл. Хотя вчера по телефону ты секреты открыл. Все секреты по карманам. Я гуляю с добермана. Автомобиль подлетел и зовет. И ты выходишь ко мне. Ты весь похожий на торт. Такой же белый и красивый. Никому не отдам. То, что влипла я по пояс, видел и доберман. Я попробую кусочек и дойдем с тобой до точек. Yeah. Я буду вместо, вместо, вместо нее. Твоя невеста, честно, честно ее. Я буду вместо, вместо, вместо нее. Твоя. Я буду вместо, вместо, вместо нее. Твоя невеста, честно, честно к нее. Я буду вместо, вместо, вместо нее. Твоя. Я. И крокодил, и сразу ты на педаль до конца надавил. На заднем разные журналы и ГАИ без проблем. Не знаю, как тебя поймала мой любимый спортсмен. На серебряной машине мы в кино на Тарантино. Оу. Для вас от нас 4 нет с самыми добрыми пожеланиями. Спасибо.